До Дня Святого Миколая у Виноградові провели ряд благодійних акцій для одиноких жителів громади. За ініціативи фінансової підтримки народного депутата України Владислава Миколаєвича Поляка проводимо чергову благодійну акцію на території Виноградівської територіальної громади. Зокрема, до Дня Святого Миколая передаємо вітання, подарунки для одиноких осіб нашої Виноградівської громади. День Святого Миколая є символом доброти і милосердя, і тому наша команда прийняла рішення, що ніхто не може залишитися без уваги і подарунків у цей прекрасний день. Всі нужденні зібралися у центрі надання соціальної допомоги та отримали подарунки. Проте благодійники подбали і про тих, хто з певних причин не зміг прийти і навідалися до цих людей додому. Ми зустрілися у центрі надання соціальних послуг і вручили подарунки особам, які обслуговуються центром. Окрім того, центр обслуговує майже в кожному населеному пункті одиноких осіб. І вже триває третій день акції. Виїжджаємо в населені пункти і спільно із соціальними працівниками передаємо подарунки від народного депутата особисто їм за їхнім місцем проживання. Загалом нашою акцією буде охоплено 155 осіб. Серед людей, що обслуговує центр надання соціальних послуг – одинокі пенсіонери, особи з інвалідністю та нужденні жителі громади. Всі вони щиро радіють увазі та подарункам, адже підтримка у цей нелегкий час для кожного з них має велике значення. Дуже вам файно дякуємо за подарки Святому Миколаєві. Нас тут файно кормлять, дуже добре. Я хочу подякувати цьому депутату прекрасному, що нам допомагає. Він кожен раз нам допомагає. Я вже декілька разів. 3 роки тому він додому приносили дівчатки подарунки, він пенсіонерів не забуває. І малообезпечених, ми йому дуже-дуже дякуємо. Від помічників Святого Миколая кожна людина отримала набір продуктів харчування. Ми дуже дякуємо благодійному фонду, хто це організував, хто до цього був причепний. Вони дійсно зробили дуже велике діло для наших підопічних, інваліда, пенсіонера, одинокі, які того потребують, які не мають захисту в родині, і ми їх обслуговуємо. На думу. Підтримка та піклування про інших ніколи не залишиться без нагороди. Ці речі повинні бути у нашому житті. Тому надзвичайно приємно, що до Дня Святого Миколая жителі Виноградівської громади отримали частинку добра.